Доброго ранку. Четвер, 23 серпня, вже набирає обертів, так само, як і події, що розгортаються в українських містах і селах. Про це і не тільки у першому випуску «Добина. Правда тут». Справа Гандзюк. Новікова відпустила, а чотирьом фігурантам справи про замах на вбивство активістки обрано міру запобіжного заходу, причетність п'ятого перевіряють. На Донбасі нове перемир'я. З 29 серпня, з огляду на початок нового навчального року, усі сторони протистояння на Сході зобов'язані повністю припинити вогневі атаки. Тенісний матч посеред космосу. Астронавти НАСА в стані невагомості намагалися контролювати переміщення м'яча звичайними ракетками. Микола Новіков, якого підозрювали в нападі на активістку та чиновницю Херсонської міськради Катерину Гандзюк, змінив свідчення щодо того, де перебував в момент нападу на жінку. Повідомив про це речник Генпрокуратури Андрій Лисенко. Тож, каже, саме це стало підставою до закриття провадження проти Новікова у зв'язку з відсутністю в його діях складу злочину. У ГПУ кажуть, чоловік дійсно перебував неподалік місця скоєння нападу, однак не вчиняв його. Тож, першого затриманого звільнено. Тим часом ще п'ятьох підозрюваних осіб у справі затримано, чотирьом із них обрано міру запобіжного заходу. Сергія Торбіна, Володимира Васяновича і Віктора Горбунова на 60 днів арештували. Тим часом В'ячеслава Вишневського до 20 жовтня взяли під домашній арешт. Він зобов'язаний носити електронний браслет. Наразі перевіряють причетність колишнього начальника управління захисту економіки поліції Херсонської області Артема Антощука, з яким у Гандзюк був конфлікт. Тим часом главу Одеської митниці Олександра Власова усунули від виконання обов'язків. Повідомив про це виконувач обов'язків голови Державної фіскальної служби Мирослав Продан. Каже, в рамках справи розпочали службове розслідування за фактом зникнення 37 контейнерів з тканиною та іншими товарами. Ба більше, Продан запевняє, що має всі підстави стверджувати щодо злочину причетні співробітники Генеральної прокуратури України. Тож голова ДФС звертатиметься з заявою в НАБУ для проведення неупередженого розслідування. За його даними, у вкрадених контейнерах, крім тканини, містилися також техніка, трактори, запчастини, інші товари. При цьому Мирослав Продан заявив, озвучена напередодні генеральним прокурором Юрієм Луценком інформація про виявлення в складських приміщеннях 37 контейнерів неврахованого товару, потребує уточнення. Насамкінець виконувач обов'язків головного фіскала країни заявив, що останнім часом щодо самого Продана, його близьких і професійного оточення здійснюють потужний тиск правоохоронні органи. Запевнив, завершує розслідування резонансної справи, яка пов'язана з лісовою галуззю. І саме через неї в ГПУ, мовляв, стали фабрикувати проти нього справи. Закордонні контракти, шалені заробітки та можливість подорожувати. Такі золоті гори обіцяють чи не кожне модельне агентство для молодих дівчат. Ті ж, хапаючись за привабливу можливість, часто потрапляють на гачок шахраїв. То чому ж для красунь мріяна модельна кар'єра все частіше перетворюється на сексуальне рабство? Дивіться далі в сюжеті журналістів «Правда тут». Кожне модельне агентство требує з небу. Це фото в купальнике. Подобного типу. Юлії лише 16, та зі своєю майбутньою професією дівчина вже давно визначилась. Хоче стати моделлю. Пару років тому мене пригласили поучаствувати в одній зйомці. Мені це понравилось, і зараз я хочу цим займатися і продовжувати це. Мені обіцяли контракти за границею, і мені це понравилось, так як я хочу путешествувати. Та у престижних модельних компаній правила дуже жорсткі. І мільйони на ваші плечі просто так одразу не зваляться. Тому, надихнувшись історіями своїх колег про закордонні гонорари, школярка вирішила активно зайнятися пошуками агентства, якому можна довіряти. У випадку, коли я кинула з неба, і мені одразу позвонили і предложили одразу роботу за границею. А без личної зустрічі. Я подумала, що це странно, тому що у мене немає опиту в Україні, в принципі, особливо. І так одразу, без личної зустрічі, навіть предлагати роботу за границею, для мене це странно. Професійні моделі зазначають, що, на жаль, випадків задурення недосвідчених дівчат зараз надзвичайно багато. З дівчиною з моєго агентства приключилась така історія, що їй предложили контракт, який, казалось би, був стандартний. Вона нічого не передвіщала біди, але в итоге, чуть ли не по дорозі в аеропорт, оказалось, що це такого агентства на самом деле не существует, и что непонятно вообще, куда она едет. И на полпути ей пришлось возвращаться. Слава богу, что это выяснилось еще тут.
А от за плечима Олександри вже сотні кастингів та фотосйомок для глянців Франції, Італії, Індії та ще з десяток інших країн. Дівчина закликає красунь довіряти лише добре відомим агентствам. Тебе там хтось в якійсь соціальній сеті написав, ти така красива, скинь свої параметри, будеш їздити і заробляти гроші. Ні в якому випадку не можна, тому що можна попасти на дуже нехорошу удочку. Відомих агентств у Києві нараховуються з десяток, а от злодійських угрупувань з кожним днем з'являється все більше. І соціальні мережі – основне місце, де зазвичай шахраї полюють на свою здобич. Часто приходять сообщення подобного типу. Фото и данные очень хорошие, но надо бы снэпы под проекты сделать стандартные. Бесплатно можно сделать снэпы у меня. Плюс фотографировать, скорее всего, буду на смартфон Microsoft. Там оптика Carl Zeiss, для снэпов и проекты это ок. Та якщо 11-класниця Юля на такі підозрілі смс навіть не реагує, то багато дівчат на таку приманку ведуться. Можливість маніпулювати підлітками в цьому плані пов'язана з таким явищем, як підлітковий егоцентризм, і, зокрема, двома такими його складовими, як міф про власну унікальність і феномен уявної сцени. Я вважаю, що інші не володіють тими здібностями, якостями, характеристиками, якими володію я. Відповідно, це все в соціальному плані, в плані взаємодії з іншими, робить мене вразливим і таким, який піддатний маніпуляціям. Не довіряти подібним повідомленням закликають і адвокати. Та аби не втрапити у халепу, ті радять обов'язково перевіряти документи компанії, уважно вивчати контракти та відгуки. Подивитися хоча б по реєстрам, що це за фірма, що це за особа, яка погуглить, скажімо так, за неї, що хто чим займається. Зараз ці реєстри всі в відкритому доступі. Подивитися, які в неї, якщо це українська фірма, то коли вона зареєстрована, які в неї види діяльності. Тож, аби модельне захоплення не обернулося на сексуальне рабство, експерти радять батькам будувати довірливі відносини зі своїм чадом, аби вчасно попередити про небезпечні маніпуляції шахраїв. Ксенія Колесникова, Олександр Енгстрем, Руслан Онищенко, Євген Падерін. Новини «Правда тут». На Донбасі нове перемир'я. Як домовилися члени трьохсторонньої контактної групи в Мінську, із 29 серпня з огляду на початок нового навчального року тут повністю усі сторони протистояння зобов'язані припинити вогневі атаки. Аби руку на пульсі дотримання перемир'я тримали працівники ОБСЄ, і мають забезпечити надійний та безпечний доступ по всій території України. Українська сторона зауважила, попереднє хлібне перемир'я ефективним не було. Підраховано, що бойовики майже 1500 разів обстрілювали позиції збройних сил України. Ще 9 разів вони відкривали вогонь по населених пунктах. Наталію Микольську звільнили з посади торгового представника України, заступника міністра економічного розвитку і торгівлі. Таке рішення погодив уряд. Працівниця Кабміну зазначила, звільнили її за власним бажанням. Кажуть, Микольська збирається на певний час переїхати до США, аби пройти навчання у Стенфордському університеті. Нагадаю, на посаду заступниці міністра економічного розвитку вона потрапила в квітні 2015-го. Почавши роботу ще за уряду Арсенія Яценюка, зі зміною керівництва свою посаду Наталя Микольська зберегла. Під її керівництвом проходили кілька переговорів щодо зон вільної торгівлі, і з канадською стороною цю домовленість зрештою підписали. Хто стане наступником Микольської, поки що офіційних даних немає. Верховний суд України виніс остаточне рішення щодо участі переселенців у виборах. Отож, відтепер реєстрація місця проживання внутрішньопереміщеної особи є тимчасовою та не є підставою для участі на місцевих виборах. Право на це мають лише ці громадяни України, які постійно проживають на відповідній території та мають про це реєстраційний запис. Зауважу, справа була касаційна і ініціювала одна із переселенок, яка переїхала на Волинь, які у виборчих правах на цій території відмовили. Жінку не включили до списку виборців на місцевих виборах, бо вона знаходиться на обліку внутрішньопереміщених осіб, себто мешкає за вказану адресу тимчасово. Це слугувати підставою для участі в голосуванні не може. В цьому разі виборчого процесу на Донбасі уряд процедури ще не врегулював. У мистецькому арсеналі відбувається міжнародний форум ветеранів та волонтерів. Серед гостей – вищий ешелон українських держпосадовців. Про російську агресію, про інформаційну війну та українських миротворців продовжать наші журналісти. Історія не терпить умовних нахилів, але точно стверджую, все було б інакше. Із промови президента стартував міжнародний форум ветеранів та волонтерів у столичному мистецькому арсеналі. Упродовж 2 днів участь у ньому візьмуть представники близько 120 громадських організацій як з України, так і з-за кордону. Головною ж темою для обговорення стала російська агресія.
Ні в кого з нас немає жодного сумніву, що розпочала цю війну Росія. І що в цій війні ми відстоюємо свої цінності, свою свободу. Знаково, що до обговорення долучиться і найвище керівництво країни. Серед спікерів – Уляна Супрун, прем'єр Гройсман, голова Верховної Ради та керівництво Міністерства оборони України. Під час цього заходу вкотре зачеплять тему створення Міністерства ветеранів, що обіцяють уже від березня цього року. Посол США в Україні Марі Йованович, яка мала слово, зазначила, що Сполучені Штати і надалі надаватимуть підтримку українській армії та ветеранам. Свобода не безкоштовна, додала вона і попросила поаплодувати військовим. Богдан Логунов, Костянтин Мельников. Новини «Правда тут». 106 грамів хліба, 5 грамів сала, 25 ковбаси, 1,5 стакана молока та 250 грамів картоплі на день. Пара шкарпеток та лише одні колготки на рік, а ще один комплект білизни на 5 років. І все це зовсім не про норми вбрання для в'язнів, які перебувають в пенітенціарних закладах. Це рекомендований державний так званий споживчий кошик для українців. Утім, його вже планують скасувати. Більш того, один суд вже визнав споживчий кошик незаконним. Та апеляцію ці справі точно не уникнути. У харчовій плутанині розбиралися наші журналісти. Це знущання з нас, з пенсіонерів. Ми працювали усе життя, як кажуть, вирощували своїх дітей, повирощували онуків, а зараз ми нікому не треба. Нам дають якийсь кошик, котрий нічого нам не може, жити нельзя. Споживчий кошик скасували, адже нормативи, за яким розраховується прожитковий мінімум, суд визнав незаконним. Нагадую, це набір послуг і товарів, необхідних для задоволення першочергових потреб. Йдеться про мінімальну кількість послуг, що дійсно виявляються необхідними для того, щоб кожен громадянин зміг саме існувати, а не жити впродовж 12 місяців. Я коли щось покупаю, я завжди вважаю, який процент від моєї пенсії. Можу я це собі дозволити чи ні? Я вважаю, тому що мені треба дожити до пенсії, плюс купити лікарства, плюс заплатити за квартиру і з голоду не вмереть. Є міжнародні стандарти ООН, які говорять про те, що людина, яка витрачає на життя менше $5 на день, тобто менше $150 на місяць, ця людина живе нижче в межі бідності. 2015 року позов до суду подали клопотання про незаконність споживчого кошика. Мовляв, насправді, аби дізнатися потреби громадян, уряд не проводив жодного наукового дослідження. А отже, запропоновані нормативи діють всупереч громадського контролю. Звісно, там норми занижені. А крім того, вартість цих продуктів і цього одягу і товарів фактично також занижена, тому він взагалі не відповідав дійсності навіть на момент його прийняття в 2016 році і ще більше не відповідають дійсності в році 2018. Якщо суд все ж таки задовольнить вимогу, то новий кошик дасть можливість отримати кількість продуктів та одягу стільки, скільки людина використовує на рік. Ми з вами фактично зараз в корзину закладаємо, тобто уряд закладає рівно стільки, скільки уряд може сплатити нам. Нічого більшого. Тому цей кошик споживчий не був прив'язаний до реального життя ні тоді, ні зараз. Бо треба, щоб ми вже повмирали. То, мабуть, к этому, о, що менше народу, більше кислороду. Ну нічого. Ну нічого. Ну не дождуться. В'ячеслав Лакомкін, Олександр Енгстрем. Новини «Правда тут». Україна стала повноправним членом у метричній конвенції, увійшовши до переліку 60 країн-учасників. Останні 16 років наша країна перебувала в статусі асоційованого члена. Про це повідомили Мінекономрозвитку. Отож, повноправне членство у метричній конвенції забезпечить визнання української метрологічної системи, яка відповідає європейським вимогам. Це дасть змогу звіряти національні еталони з канонами решти 59 країн-членів. Це обов'язкова умова міжнародного визнання результатів, вимірювань і випробувань української продукції для її просування на світовий ринок. Зауважу, розробляє систему еталонів Міжнародне бюро з мір та ваг. Британська влада подбає про долю чотирилапих. В країні мають намір заборонити продаж цуценят і кошенят в зоомагазинах в рамках боротьби з так званою фабрикою розмноження тварин. Про це повідомив міністр з питань навколишнього середовища Майкл Гоу. Передбачається, що будь-хто з бажаючих, аби придбати собаку або кішку, повинен брати їх лише з ліцензованих розплідників або центрів з порятунку тварин. Петицію з вимогою посилити правила продажу чотирилапих підписали близько 150 тисяч чоловік.
Міждержавний позов до Європейського суду з прав людини подало грузинське міністерство юстиції в зв'язку із порушеннями Росією прав людини на захоплених територіях. Уряд Грузії уточнює, позов торкається адміністративної практики масових утисків, затримань, нападів і вбивств щодо населення Грузії на окупованих грузинських землях і за лінію окупації, яка особливо посилилася після війни 2008 року. Тож грузинська влада вимагає, аби в Страсбурзі поклали відповідальність на росіян за порушення низки статей Євроконвенції. Йдеться про право на життя, власність, свободу і безпеку, захист особистого і сімейного життя, право на освіту, свободу пересування і заборону тортур. Зіграти в теніс в стані невагомості посеред космосу. Думали, це нереально? Астронавти НАСА так не вважають, тож взяли до рук ракетки і стали експериментувати. Гравітаційно-заперечливу гру, як її назвали в НАСА, транслювали наживо. У ніч на 22 серпня командир 56-ї експедиції Дрю Фюстал із товаришами з екіпажу Гріки Арнольдом, Сиреною Аойон Канцлером та Олександром Герстом намагалися контролювати переміщення м'яча звичайними ракетками. Події транслювали на величезній 3D-проекції Землі, встановленій в громадському парку Нью-Йорка. Тож немає нічого неможливого. Тренуйте свої навички та вміння і побачимося вже по обіді у цій студії.